Світлана Башмакова – пенсіонерка, живе в селі, займається тваринництвом, реалізує м'ясо свиней. Разом з іншими підприємцями прийшла на мітинг з вимогою відкрити ярмарок на вулиці Колодязній, який поки не дозволяють відкрити через карантин. Говорить, що реалізує свою продукцію давно. З початку карантину торгувати припинила, що вплинуло на сімейний бюджет. Ми сьогодні зібралися тут для того, щоб нам розрішили торгувати. Всі ринки відкриті і ми хочемо торгувати. Ми вже 2 місяці, ми працюємо вдома і в сараях, і на городах, ми вирощуємо самі. І торгуємо один раз у тиждень до 12, півдня торгуємо. Можливості нам говорять, щоб ми йшли на другі ринки. Можливості немає в нас на другі ринки, тому що там всі міста кругом зайняті. І вони торгують там перекупщики кожен день. Ми цього в нас можливості. Можливості немає, бо нам треба працювати вдома. Ніхто нас не чує і ніхто не хоче чути. Визвали, до нас виправили одного чоловіка, він в цих питаннях некомпетентний, він навіть не може бумажки нам виніс, показує, що там, які постановлення і все. Нам ті бумажки не треба, нам треба гроші, бумажки в кармані, щоб ми мали за що жити. Організатори кажуть, на мітинг зібралося близько 80 чоловік. З мітингувальниками спілкувався начальник управління з розвитку споживчого ринку Миколаївської міської ради Олександр Курляк. Його коментар ми записали телефоном. Є п'ятий протокол облкомісії ТЕБ, техніка екологічної безпеки, надзвичайна ситуація, облдержадміністрації, яким припинено діяльність ярмаркові заходи. Тому ця комісія, нагадую, обласна, може прийняти рішення про відновлення ярмаркових заходів. Але на сьогодні такого рішення не прийнято. Вони написали звернення, я так розумію, звернення до нас. Вони ходили в облдержадміністрацію, там написали звернення. Буде звернення, розглянемо. Ольга Руда, Юрій Руденко. Новини на Суспільному. Миколаїв.